Вітаю. Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». Українці обрали нового президента. І, власне, якщо офіційні результати ще не оприлюднені, але Петро Порошенко вже приймає поздоровлення від закордонних колег. Ці вибори були унікальними для нашої держави, адже ще ніколи в історії незалежної України ми не обирали президента у першому турі. І так, регіони України одностайно ще жодного разу не голосували. Отже, власне, що стало тому причиною і чого нам варто очікувати в найближчому майбутньому? Про це сьогодні говоримо із нашими гостями. Це Микола Філонов, директор Центру суспільно-політичного моніторингу «Вектор», а також кандидат історичних наук Олександр Неприцький. Вітаю вас. Вітаю. Отож, панове, дійсно, якщо говорити про те, що ми вперше обрали президента в один тур, про що це свідчить? Дійсно, народження нації? Єдиної? Ну, я б відштовхувався і базувався від того, що маємо гарний початок президента, президентства фактичний, п'ятого президента, тому що хід голосування і результати голосування, вони підтвердили рейтинги, які подавала команда Порошенка перед виборами і довкола яких було максимум звинувачень, що це маніпуляція, що це передвиборча технологія. Тому взагалі виборці і люди прості, вони розуміють, що коли з ними відверті, це дуже позитивний меседж. Всі попередні вибори були скандальні, були звинувачення в фальсифікаціях, в недоборах голосів. На сьогоднішній день ми бачимо, що всі прийняли перемогу і найближчий опонент Петра Олексійовича, Юлія Володимирівна, прийняла цю перемогу. І всі поздоровили його, тому це база. І цієї бази вже потрібно відштовхуватись далі, що люди хотіли спокою, миру. Це по-перше, щоб вони, щоб чим раніше закінчились якісь бойові дії. Люди не хотіли бачити дуже велику кількість політичної реклами, ще 20 діб. І підсвідомо люди, мені здається, не уявляли Юлію Володимирівну на чолі українського війська в ролі головнокомандуючого. Тому і теж певна титанічна робота Петра Олексійовича за цей рік, Євромайдан, і його особисті якості дозволили віддати таку кількість голосів за нього. Пане Олександре, на вашу думку, про що свідчить те, що ми так, можна одноголосно, да, єдиностайно обрали президента? Ці вибори президента, по суті, це пройшов референдум за єдину Україну. Тому що дуже багато було тактичного голосування. Скажімо, це не все рейтинг Петра Олексійовича Порошенка, це рейтинг єдиної України, рейтинг незалежної української держави. Тому що він був єдиною кандидатурою, яка була прохідна в першому турі. І тому дуже багато було випадків, що так, там, наприклад, каже людина, що симпатизує Гриценко, але буде голосувати за Порошенка. Так, от за Юлію Володимирівну такі-то аргументи, так, подобається, але вона не прохідна, тому буду голосувати за Порошенка, тому що вибори мають бути в один тур, це можливість протистояти російській агресії. Тому ми пройшли реально референдум, і на сьогоднішній день по результатах по регіонах можемо сказати, що єдина українська незалежна держава відбулася, і вона користується підтримкою і на Сході, і на Заході. І є консенсусний президент, який може вести цю державу. Ви казали про народження нації, швидше про зрілість нації можна говорити, тому що тактичне голосування – це характеристика зрілих представницьких демократій, зрілих націй. Коли голосують не тільки за того, як називається, до кого серце лежить, а враховують дуже багато різних показників. В даному випадку це перспективи існування єдиної держави і оці відносини на Сході. Але, знову ж таки, якщо ви говорите про те, що за Петра Порошенка голосували як на Сході, на Заході, в центрі і так далі, давайте будемо відвертими, ну, скажімо, в двох областях повноцінно провести вибори все ж таки не вдалося. Маю на увазі Донецьку, Луганську область. Давайте не будемо забувати про те, що не голосували кримчани, які, як правило, традиційно більш мали проросійські настрої. Тобто, чи можна говорити, що це дійсно єдино обраний, всенародно обраний президент України? І чи не вплинула саме відсутність голосів проросійсько налаштованих громадян на такий результат?
При такому результаті не змінили би. Могло б бути на 2% менше, на 3% менше, але суть справи залишалася незмінною, тому навіть немає якби заяв, що от через це вибори можна поставити під сумнів. Це навіть крайньо проросійські сили не кажуть. Тому навряд чи ми це повинні казати. Пане Миколо, якщо говорити про, так би мовити, кредит довіри, я так розумію, що кредит довіри з огляду на результати виборів сьогодні до Петра Олексійовича дуже великий. Як ви вважаєте, наскільки його вистачить? Не вистачає в людей терпіння взагалі, тому що в перший же день після оголошення екзит-полів, вже 26 травня, люди в соціальних мережах, наприклад, висловлювали, що от перший день Петро Олексійович вже президент, і що це нічого не змінило. Тобто люди або провокують таку ситуацію, або вони дійсно не розуміють, що ще немає де-факто і де-юре президента 5-го, тому що він буде після інавгурації. Це приблизно або 2-3, або 5 червня. Тому ми бачимо, що це не тільки кредит довіри, але й дуже великі вимоги до Петра Олексійовича. А знову ж таки, якщо говорити, згадувати ситуацію десятирічної давнини, коли мали у 2004-2005 році дуже подібну ситуацію, коли після перемоги революції мали демократично обраного президента. Тобто, чи є якась, можливо, передумова говорити про те, що повторення сценарію ми можемо бачити наразі? Тобто, має на увазі розчарування суспільства. Знаєте, що ці вибори дали надію, що наступні 5, 7, 10 років ми будемо мати можливість мати вибори без чорного піару, так званого. Тому що саме на цих виборах вони спрацювали як ефект бумерангу. Ми згадували з вами 11 округ і 12 рік, і ми пам'ятаємо, що там було дуже багато бруду. Знову ж на людину, яка уособлює там команду Порошенка в Вінницькій області. І тоді були результати на рівні 200, 300, 500 голосів, що визвали такі непорозуміння. Сьогодні ж ми бачимо не меншу кількість бруду вилилося на Петра Олексійовича. Ми не говоримо, хто і що, але сьогодні 11 округ продемонстрував 9,9% за політика від цієї сили і відповідно 73 і майже 74%. Тому ми бачимо, що це не працює, і виборець, і вінничанин, і українець дуже швидко пройшов такий великий шлях еволюції за революцію гідності Євромайдан. Тобто вони дуже швидко розібралися, що конкурентність в демократичному середовищі – це не є добре. Ну, якщо говорити про результати, да, такі високі показники Петра Олексійовича, пане Олександре, ви самі говорили про те, що люди голосували, можливо, не так за кандидата Петра Порошенка, як за перший тур. То, можливо, дійсно спрацювала все ж таки ця технологія, коли з самого початку оприлюднювалися доволі серйозні рейтинги Петра Олексійовича? Спрацювала, звичайно, це класна технологія. Політтехнологам Петра Олексійовича премія однозначно потрібна, але це, напевне, вигідна політтехнологія для держави. Вимоги часу? Так. Тут зійшлася хороша політтехнологія з вимогами загальнополітичної ситуації і з прагненнями людей. Тому спрацювало. Ваші прогнози щодо можливості чи неможливості розчаруватися в новообраному президенті? Ну, а чого ж нема такої можливості? Звичайно, є. Більше того, якщо Петро Олексійович проведе реформи і змінить систему, то будуть жахливі розчарування і зможуть оцінити його тільки через 20 років, через 15 років. Дай Бог, щоб він на це пішов. Тоді його будуть шанувати як Бальцеровича в Польщі, який застосував шокові реформи. Його будуть шанувати як Трумена в Сполучених Штатах сьогодні. Його вважають одним із великих президентів, а тоді вважали сірим і непотрібним президентом. Тому що в Україні треба ламати систему. Якщо систему не зламати, лишити те саме кумівство, трайбалізм, коли головне не демократія, професіоналізм, а родинні кланові зв'язки і поділ державних грошей, то тоді ми отримуємо рівно ту саму ситуацію. І те, що зараз по соцмережах ходять «давай Майдан 3.0», да, Майдан 3.0 тоді реально може статися.
Ну, знову ж таки, ми тоді говоримо про обрання президента камікадзе, тобто маю на увазі людини, яка на ній має запровадити непопулярні реформи, які багатьом не сподобаються. Має запровадити. Їх оцінять. Ці реформи будуть оцінені, але будуть оцінені пізніше. І другий термін президентства йому тоді однозначно не світить, але він війде в історію тоді як великий президент. Знову ж таки, якщо говорити про результати виборів, як вони позначаться на регіонах? Знову ж таки, маємо новообраного президента Петра Олексійовича Порошенка. І що стосується представників президента в регіонах, да? Тобто голів обласних та районних державних адміністрацій. Згідно закону, вони зараз мають писати заяву на звільнення, і чи варто нам очікувати нових якихось кадрових призначень? Ми на вас дійсно, давайте поговоримо про Вінницьку область. Ну, маленька ремарочка щодо економічних реформ. Зараз екс-міністр економіки Грузії призначений радником президента України. Він і після його реформ в ньому був рейтинг з великого скотився до 3%. На що він сказав: я трошки не допрацював, що в мене такий великий рейтинг. Тому всі економічні реформи такі, як ви кажете, для людей, які з уряду камікадзе, і непопулярні, не призводять до падіння рейтингу, але це нормально. Що стосується кадрових призначень, тут однозначно повинні бути нові кадрові призначення, щоб відійти від практики партійних квот. Тому що навіть в Вінницькій області ми пам'ятаємо 2004 рік, коли були партійні квоти, і від певних партій, в яких було такий кадровий вакуум, виставлялися на посади люди, які, ну, відверто не тягнули цю роботу. Тому на сьогодні в Вінниці є ряд районних державних адміністрацій теж з безквотним принципом. Там є певні представники обласної державної адміністрації, щоб не розхитувати райони. І від цієї практики треба відходити, треба формувати просто на основі професійних якостей людині, а не від того, чи був він на Майдані, чи він не встиг, чи він не зміг, чи він забоявся. Але це потрібно люди-економісти, в першу чергу, які розбираються в економіці, які будуть заводити інвестиції в район, в область, а не партійні квоти. А якщо говорити про посаду голови обласної державної адміністрації, чи варто очікувати зміни людини на цьому, на цій посаді, пане Олександре? В принципі, можливо, але казати зараз, як буде, як не буде, це дуже невдячна справа. Швидше ми можемо казати, як доцільно, а як недоцільно. І коли ми перед цим заговорили про реформи, то доцільно змінювати людей там, де вони або а) не відповідають за професійними якостями, або б) не відповідають за вольовими характеристиками. Тому що для того, щоб проводити реформи в країні, потрібно, по-перше, професіоналізм, по-друге, достатньо політичної волі, щоб це втілити. І тут бувають дуже неприємні ситуації тих, хто при владі, тому що потрібно усувати друзів, потрібно усувати родичів, потрібно усувати, буває, кума. А от в українській культурі, знаєте, оце кума усунути. От хіба ж це людина після цього? Але це буде людина з великої літери, якщо українське суспільство пройде шлях реформ, зможе подолати корупцію, зможе подолати клановість і вийти на рівень функціонування нормального демократичного суспільства з нормальною ринковою економікою. І шанс зараз є, як ніколи. Якщо говорити про те, що президентські вибори у нас вже завершилися, але нині все більше і більше говорять про те, що восени мають відбутися парламентські вибори. Чи потрібні, на вашу думку, наразі вибори до місцевих парламентів, до місцевих рад? На вашу думку, пане Миколо? Якщо говорити про Верховну Раду, це однозначно, що сьогоднішній склад Верховної Ради, він різко не відповідає електоральним настроям взагалі українства. І це можна побачити по рейтингам людей від цих політичних рухів. Що, якщо говорити про місцеві ради, мені здається, що все-таки треба підходити до виборів, до Конституції України трошки з такою більшою увагою і повагою. Якщо є, у нас дуже є багато законів, і їх потрібно виконувати, а не постійно вигадувати нові. Тому я би керувався все-таки буквою закону і проводити місцеві вибори, як це доцільно, за певними термінами.
І якщо керуватися, знову ж таки, вашою логікою, коли у нас мають відбутися вибори до місцевих органів влади? До місцевих органів влади на сході планується, є такі розмови, що на сході країни, на Донбасі, можуть бути в 2015 році. А зараз я не пам'ятаю, там є певні казуси в прийняти 4 роки повноваження місцевих депутатів, 5 і місцеві голови, але був прийнятий новий закон, який може проводити вибори з президентським і з парламентським. Тому якщо вони будуть, то в цьому році з парламентським, якщо такі будуть. Пане Олександре, на вашу думку, нам потрібні вибори до місцевих органів влади? До місцевих органів після того будуть потрібні, як буде проведена реформа місцевого самоврядування. Інакше ми нічого не доб'ємося. Ми просто поміняємо людей. Звичайно, їх потрібно міняти. Тепер за все це Верховна Рада, тому що повністю погоджуюся з колегою, що теперішній її склад не відповідає електоральним настроям. Місцеві ради, які за змішаною системою обиралися, особливо в мажоритарній частині, вони більш відповідають волевиявленню населення. Але для того, щоб органи місцевого самоврядування ефективно виконували свої функції, а не були просто прапором демократії, то для цього потрібно, а ще й були двигуном демократії, то для цього потрібно провести реформу місцевого самоврядування, реформу у системі формування бюджету, а після того проводити вибори. Що стосується результатів волевиявлення, саме безпосередньо по Вінницькому регіону, очікувалося, що між головними претендентами на посаду президента Вінницької області розгорнеться справжня боротьба. Маю на увазі Юлію Тимошенко і Петра Порошенка. Але, як бачимо, дійсно боротьби як такої не відбулося, тому що Порошенко відірвався з великим відривом. Це дуже дивно, адже Юлія Тимошенко традиційно набирала в Вінниці, в Вінницькому регіоні, ну, можна сказати, рекордні показники. Власне, чому? Що так вдарило по її рейтингам? Ув'язнення чи, можливо, якісь інші? Ви помиляєте, що не було боротьби, тому що все інформаційний простір, і не тільки Вінниччини. Ви зараз говорите про передвиборчу боротьбу, а я саме маю на увазі в процесі голосування. Процес виборів вже не змінний, тому що навіть за 24 години вже не по законодавству не заборонено опублікувати рейтинги, такий, да, день тиші. Тому боротьба була запекла, але вона була, скажімо, така одностороння тактика. Штабів Петра Порошенка по всій Україні була досить вигідна, тому що вони не реагували на якісь відверті матеріали в пресі або агітаційну сумнівну продукцію, тобто вони максимально дистанціювалися. Якщо говорити про Вінницьку область, це дуже велика проблема місцевої обласної партійної організації, тобто, на мою особисту думку, це все-таки відсутність такого фахового політичного менеджменту саме в цій політичній сили, що, в принципі, є логічним, тому що вона була в опозиції, багато людей звідти вийшло, є певні непорозуміння внутрішні, тут в нас в своїй такій вінницькій специфіки постійні є такі всплески скандалів, тому це ще й не тільки проблема Києва і штабу Юлії Тимошенко в Києві, це проблема місцевого політику і штабу. Пане Олександре, але дійсно, що все ж таки так вдарило по рейтингам? Ув'язнення взагалі якось впливає на ці показники чи ні? Там не стільки ув'язнення, скільки, по-перше, те, що Юлія Володимирівна відверто випала на певний час із українського політикуму і не змогла в нього знову війти. Мало часу було, так? Напевне, немало часу було, а це швидше проблема самої Юлії Володимирівни, вона не відчула ситуацію. Друге, це те, що конкуренти теж не спали в цей час, і не будемо зараз давати оцінки правдивості інформації чи неправдивості, зараз говоримо про технології. Одна із технологій в'язала в лапках Юлію Володимирівну Тимошенко із ФСБ, із тим, що в даному випадку фактично вона буде ставленником Кремля, що Порошенко виходить проти політики Кремля, Юлія Володимирівна за, плюс загальмування антитерористичної операції на Сході, а це робили теж люди, які пов'язані із Юлією Володимирівною, що прем'єр-міністр, що ВО президента, що міністр внутрішніх справ. А так як російське питання було основним на цих виборах, то це дуже сильно вдарило по рейтингу. Ну і плюс ті ж проблеми в менеджменті,
про що вже щойно ми говорили. І маємо буквально одну хвилину часу, все ж таки хотілося від вас почути вашу думку щодо того, як вплине, чи взагалі вплине обрання Петра Порошенка в якості президента на розподіл політичних сил в регіоні, в Вінницькому регіоні. Ви знаєте, що більша частина політикуму, і не тільки вінницького, взагалі всеукраїнського, це певне коло людей, які перетікають. Вони перетікали з провладної партії «Батьківщина» в партії регіонів, з партії регіонів можуть проситися в «Солідарність». Тому на це повинна бути політична воля і президента нового, і його найближчого кола оточення в гарному смислі цього слова професійному, які повинні розуміти, що люстрація має бути відбуватись не тільки на гаслах людей-транспарантів під облдержадміністраціями, прокуратурами чи міськими радами, що люстрація повинна бути в команді самій, внутрішня люстрація. Тому, коли буде певний відбір і за професійними якостями, і за так званим кредитною політичною історією, тоді ми маємо всі, маємо нагоду мати досить таку ефективну і менеджерську команду в області. Пане Олександре, ваша думка? Швидше за все, що в нас дійсно будуть люди визначати, яких людей де ставити. І є небезпека, що професійні якості відійдуть на задній план. І, як ми казали, вже це буде дуже погано. Тому оптимальний варіант був би це дійсно відібрати людей, готових втілювати реформи, і тих, які мають достатньо фахової підготовки для того, щоб ці реформи втілювати. Але знову ж кажу, що є дуже велика небезпека того, що так не буде. Добре, панове, дякую. Швидко збіг наш час. Дякую за спілкування, дякую за ваш час. На нашому глядачам нагадую, що ми сьогодні спілкувалися із Миколою Філоновим. Це директор Центру суспільно-політичного моніторингу «Вектор», а також з кандидатом історичних наук Олександром Неприським. Ще раз дякую, панове. Ви дивилися програму «На часі». Залишайтеся на телеканалі «Віта». З нами завжди цікаво та пізнавально. Ще побачимось.